Очільника штабу об'єднаних сил, який керуватиме військовою операцією на Сході, призначать якнайшвидше. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода повідомив начальник Генштабу Збройних сил Віктор Муженко. Це обов'язково буде людина з бойовим досвідом, зазначив він. Нагадаю, 20 лютого президент України підписав закон, який, зокрема, передбачає зміну формату антитерористичної операції. Водночас глава держави наголосив, що вірить лише у мирне розв'язання конфлікту на Сході країни.